Біля Залозецького замку люди зібралися на толоку. Прибирання організували працівники Залозецького краєзнавчого музею. Все, що бачите під ногами, оці папірчики, все, що не зелене і все, що штучне, ви забираєте. Тобто, зрозуміло, пляшки, абсолютно все сміття, що ви бачите, ви збираєте в пакети. І ці пакети потім зносимо в одне місце, яке я акуратно потім вивезуть. До прибирання долучилися студенти Галицького коледжу. Івана Дзипчук разом з друзями збирає сміття біля стін замку. Я вирішила теж долучитися до цієї акції, щоб все ж поприбирати і щоб було чисто в туристичних місцях. Тут дуже багато сміття, я дуже здивована, чому так неохайно відносяться до цього всього. Під час прибирання студентам розповідають про історію місця, каже викладачка Галицького коледжу Світлана Добровольська. Для нас, як для викладачів, це здійснення такого екологічного виховання нашої молоді, оскільки студенти, які долучаються до таких заходів, це, власне, майбутні фахівці туристичної галузі. Тому ми вважаємо, кому, як не їм, здійснювати таку екологічні такі акції, облаштовувати туристичні об'єкти, готувати їх до туристичного сезону. Із граблями, лопатами і мішками люди збирають сміття, сухе листя та гілля, яке накопичилось за зиму. До толоки також долучився студент Вадим Тудорів. Насправді здивувала кількість памперсів, їх було 6, наскільки я пам'ятаю. Це саме дивне, що ми тут знайшли. Також тут все доволі сильно заросло. Загалом 25 людей очищали територію Залозецького замку, каже директор місцевого краєзнавчого музею Василь Ковбаса. За його словами, таке прибирання організовують кожної весни. Ми зараз знаходимося на території замку початку 16 століття побудови. Заклав цей замок Мартин Каменецький. Згодом вже цим замком володіли князі Вишнівецькі, Потоцькі. Потім тут ще була суконна фабрика, в 19 столітті вже була броварня. І найбільше руйнувань він зазнав в період Першої світової війни. Власне, після того часу він вже в такому стані, як і зараз. Тобто, міжвоєнний період його вже не відновлювали. Після Другої світової війни вже місцева радянська влада і місцеві жителі почали так потрішки розбирати його на будівельні матеріали. Тобто це, наскільки відомо, один з найгірше збережених замків, власне, Тернопільщини. Якщо не доглядати за руїнами замку, вони зруйнуються раніше, каже Василь Ковбаса. Найкраще, що тут може вийти, це консервація. Тобто, зрозуміло, що відновлення повне, там, реставрація цих всіх, реконструкція споруд, в принципі, неможливо. По суті, по-перше, це надзвичайно дорого, а по-друге, немає потреби і немає сенсу. Тому що те, що нам відомо, фотографії є лише от фасад і бічні стіни. А власне, як виглядає внутрішній двір, ми не знаємо, тому не хочемо фантазувати, щось вигадувати. Тому це все, коли гарно прибереться, вирізаться рослини, це все законсервується, і це буде так звані там романтичні руїни. Тобто, приїхати собі на вихідні, подивитися, погуляти. За словами Василя Ковбаси, під час прибирання зібрали цілий причіп сміття. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.